Чутки про відставку Залужного. Як і за що колишньому посадовцю Міноборони Лієву обирали запобіжний захід? Коли росіяни розшифрують чорні ящики розтрощеного Іл-76? Та про що сьогодні домовилися Єрмак із міністром закордонних справ Угорщини Сіярто? Мене звати Аліна Клименко, ви дивитеся «Дайджест новин Несеться». Надвечір анонімні телеграм-канали, а потім й українські ЗМІ почали розповсюджувати інформацію з власних джерел, що нібито готується звільнення головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. На тлі новини, що швидко ширилася медіапростором, у Міноборони зробили коротке повідомлення. Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім. Ні, це неправда. Щоправда, про кого саме йде мова, вони не уточнили, адже в повідомленнях йшлося і про відставку міністра оборони Умєрова. Лунало ще одне прізвище – Буданова. Нібито він має замінити Залужного. Утім, у розмові із виданням «Лівий берег» він це спростував. Як пізніше і спростували інформацію про відставку Залужного, президент його не звільняв, сказав коментарі Суспільному прес-секретар президента Сергій Никифоров. На запитання, чи було все ж подання на звільнення, він відповів – немає предмету розмови. Відповідно, відповідь – ні. Ну і всі крапки над «і» міг би розставити президент Зеленський у вечірньому відеозверненні. Утім, про чутки щодо звільнення Залужного там жодного слова. І нагадаю, президент України призначає та звільняє вище командування Збройних сил України й інших військових формувань, але робить це відповідним указом. Водночас із міністром процедура інша. Його звільнення або відставку розглядає парламент і ухвалює рішення більшістю. Пригадайте, так було з Резніковим. На тлі корупційних скандалів у міністерстві він подав у відставку. Опісля це питання виносилось на голосування. Тоді Резніков доповідав перед парламентом і більшістю голосів депутати підтримали його рішення піти у відставку. Чутки про можливу відставку Залужного сильно сколихнули суспільство. І тут наведу дослідження. Більше 70% українців негативно поставилися би до його відставки. Такими були дані опитування від Київського міжнародного інституту соціології, яке вони провели у грудні торік. А загалом чутки про зміну командування Збройними силами поширюються довго. Уже кілька разів Зеленський коментував і про ймовірний конфлікт з вищим керівництвом війська, і можливі кадрові зміни. Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою, як головком. Результат. Кожний день на кожній посаді. І відповідальність за кожен результат кожного дня. Планую працювати, чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті, чекаю дуже конкретних речей на полі бою. Стратегія зрозуміла. У нас є розуміння наших дій. Хочу бачити деталі. Вважаю, що це справедливо. Тому що коли є деталі, тоді є й відповідь. Також питання про ймовірну відставку Валерія Залужного Суспільне ставило міністру Умєрову. Це сталося після їхньої спільної поїздки на Схід. Тоді він відповів нам так. Питання таке не стоїть. Я знаю, його розкачують і внутрішньо, і зовнішньо. Ми сьогодні були разом з Лавкомом. Вітали командувача Сухопутних військ, тому я завжди жартую на це питання з Валерієм Федоровичем, кажу, а в цій раз хто звільняє тебе? Тобто в цьому плані я завжди відкритий. Корупційні скандали продовжують переслідувати Міністерство оборони України. Сьогодні, зокрема, нинішнім та колишнім чиновникам відомства обирали запобіжні заходи. Серед відомих – Олександр Лієв. Якщо ви підзабули, нагадаю, у Міністерстві оборони ще рік тому Лієв очолював департамент, який займається закупівлею зброї та техніки, а також вів перемовини з міжнародними партнерами щодо військової допомоги Україні. Але на початку 2023 року «Українська правда» опублікувала матеріал, де оприлюднили нібито російський паспорт Олександра Лієва. Цей злив нібито був від джерел редакції в українській розвідці. І ці повідомлення сам Лієв послідовно заперечував. А перед тим Лієва ще звинувачували в його проросійському минулому. Зрештою, він написав заяву про звільнення. А от пізніше Міноборони України не підтвердило наявність російського громадянства уже колишнього посадовця Міноборони Лієва, а у редакції «Української правди» зрештою визнали свою помилку та вибачились перед Лієвим.
Але повернімося до справи СБУ. Працівники служби прийшли з обшуками до чиновників Міноборони та менеджерів Львівського арсеналу. Про це стало відомо пізно ввечері ще у п'ятницю. І підозри отримали 5 людей. Колишні та нинішні керівники департаменту військово-технічної політики. До речі, на суді прокурор САП уточнив, що Лієва затримали в Чернівцях під час спроби перетнути кордон. Також підозри отримали очільник та комерційний директор компанії «Львівський арсенал», ну і представник іноземної комерційної структури. За інформацією СБУ, вони викрили чергову схему на розкраданні майже 1,5 мільярда бюджетних гривень. Це ще було у серпні 2022 року. Тоді чиновники уклали контракт на закупівлю оптової партії артснарядів з постачальником озброєнь «Львівський арсенал». Про це йдеться в матеріалах слідства. Мова про 100 тисяч мінометних боєприпасів. Міноборони перевело на рахунки підприємства всю передбачену суму. Далі менеджер «Львівського арсеналу» вивів частину грошей на баланс іноземної компанії, яка і мала поставити боєприпаси в Україну. Але вона чомусь цього не зробила, а гроші перекинула на рахунки пов'язаної компанії на Балканах, кажуть в СБУ. Решта суми від Міноборони за лишилась на рахунках української компанії в одному із столичних банків. І викрадені кошти вже арештовані, і вирішується питання їх повернення до бюджету України. А що ж Лієв? Усі ці звинувачення він відкинув і назвав підозру безглуздою. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Лієв пояснив, що прямував тоді до Словаччини і там мав оглянути машини для розмінування. За його словами, цю техніку мають доставити в Україну в лютому. Ну і сам він планував повернутися до 5 лютого. З моменту падіння російського військово-транспортного літака Іл-76 вже спливає 6-й день, а й досі ситуація залишається абсолютно незрозумілою. Немає головного, чіткого підтвердження чи спростування заяви Росії про те, що на борту літака перебували 65 українських військовополонених і що всі вони нібито загинули. По-перше, російська Міноборони так і не надала доказів, що на борту перебували українські військовополонені. Єдине, що за цей час вдалося з'ясувати, 65 полонених зі списку, який оприлюднила пропагандистка Симоньян, дійсно мали йти на обмін. Це підтвердили в координаційному штабі. Паралельно на пропагандистських ресурсах з'явилися кадри з місця події з нібито рештками тіл українських військових і їхні паспорти. Утім, родичі українських полонених зі згаданого списку не впізнали у тілах своїх рідних. І також пізніше слідчий комітет Росії опублікував відео, на якому нібито зафіксована посадка українських військовополонених на борт. Це така собі нарізка фрагментів відео. І крім того, що до літака їде 6 автівок та рух кількох людей біля літака, більше нічого не зрозуміло. Поки мовчать росіяни і про вміст чорних ящиків. 26 січня російські ЗМІ писали, що їх почали попередньо розшифровувати, а вже сьогодні пропагандистські ЗМІ суперечать одні одному. Інформаційне агентство ТАСС з посиланням на оперативні служби зранку писали, що дані параметричного та бортового самописців поки так і не розшифрували. А РІА Новості, що навпаки, попередню розшифровку завершили, але навіть в такому випадку немає жодних інших подробиць. Навряд чи ми дізнаємося про якісь конкретні результати від української або від російської сторони, оскільки російська сторона буде точно все замовчувати, перекручувати, або ми не будемо точно впевнені, що це об'єктивне розслідування, а Україна просто не матиме наразі і не має всіх інструментів, необхідних для проведення такого розслідування. А розслідування можуть проводити тільки от компетентні органи. Все, що ми будемо говорити далі, це вже не обов'язок, будемо говорити, а про інколи добру волю, необхідність, можливо, якусь з боку, з точки зору, там сторонніх спостерігачів. Чи планує все ж Росія надати докази вини України в авіакатастрофі, речник Кремля Пісков раніше заявляв, такі рішення будуть приймати в міру отримання усієї інформації. Виправдовуючи російських військових, наприкінці минулого тижня президент Путін навіть заявив, що Іл-76 не могла начебто збити російська ППО, адже на російських бортах встановлена система «Свій-чужий». Водночас вона не завжди працює, пояснив представник української розвідки Андрій Юсов в ефірі Радіо Свободи. Адже росіяни неодноразово відкривали дружній вогонь і збивали свої ж літаки у різних куточках і Росії, і тимчасово окупованих
окупованих територій, каже Юсов. Але попри заяви Росії після авіакатастрофи, що і про обмін не може бути тепер мови, представник ГУР в коментарі Суспільному розповів, перемовини все ж тривають. І сьогодні в Ужгороді зустрічали міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто. Його прес-служба виставила фото, які нагадують радше кадри з екшену, а сам міністр написав, що на нього очікує довгий день. Та цитую, треба зробити все, щоб угорська громада Закарпаття була відновлена у своїх колишніх правах. То що ж він робив в Україні? Зустрічався із главою Офісу президента Єрмаком та своїм колегою-очільником МЗС Кулебою. У міністерстві кажуть, переговори спрямовані на нормалізацію українсько-угорських відносин. Але для цього потрібен конструктивний та відвертий діалог, написав Єрмак у своєму телеграм-каналі. Мовляв, українська сторона готова до цього. Той самий Єрмак напередодні заявляв, що влада працює над організацією зустрічі президента Зеленського та угорського прем'єр-міністра Орбана. За його словами, вона має відбутися у найближчому майбутньому. Ми зберемо спеціальну комісію. Через 10 днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність. Тобто, якщо ми рухались раніше в питанні нацменшин в контексті ухвалення рішення про членство України в ЄС, то тепер ми хочемо мати цю дискусію на двосторонньому рівні. Ми просимо повернути угорській національній меншині усі ті права, які вона мала до 2015 року. І я хочу підкреслити, що Угорщина нічого більше не просить. І нагадаю, Угорщина часто виступає проти запровадження європейських санкцій проти Росії, а у грудні на саміті ЄС у Брюсселі Орбан заблокував поправки до бюджету ЄС на наступні 4 роки, які передбачали виділення 50 мільярдів євро для України. Угорщина запропонувала надавати фінансову допомогу щорічно, суворо контролюючи витрачання коштів. Після цього британське видання Financial Times, покликаючись на документи ЄС, повідомило, що Брюссель погрожує ударом по економіці Угорщини, якщо Віктор Орбан накладе вето на допомогу Україні. За інформацією американського видання «Політіко», лідери ЄС можуть розглянути можливість виключення угорського прем'єр-міністра з процесу голосування, якщо він заблокує угоду на лютневому саміті. Сьогодні ж головний політичний радник угорського прем'єра заявив у Твіттері, що Будапешт запропонував Брюсселю компроміс, який дозволить ЄС виділити Україні 50 мільярдів євро. Це все на сьогодні. Ми будемо слідкувати за усіма новинами, які будуть з'являтися в інформаційному просторі. Ну і, звісно, розкажемо про це в наступних випусках «Несеться».